Пас назад на найменшого гравця команди. І Маяк перехоплює м'яч. Розігрує через своїх гравців в центрі. Переворот. Але він був не дуже ефективний, хоча м'яч перехоплено. Суддя фіксує кутовий для команди КВС. Зараз буде виконувати стандарт, а я попрошу приготуватися до наступної гри команди КВС-2 та КВС Гряда. Гра відбудеться через 7 хвилин. Найменший гравець прокидував м'яч в ворота, але воротар був на місці. М'яч було втрачено, але